робити після демобілізації? Як адаптуватися до умов нормального життя і де застосовувати власні знання і навички? На ці та багато інших питань шукають відповіді учасники бойових дій на сході України, які повернулися додому. Наші сьогоднішні герої Дмитро Дем'яненко та Леонід Шкільнюк вже визначилися зі своїми бажаннями. Демобілізовані бійці 79-ї окремої аеромобільної бригади відкрили власні справи. Допомогли їм у цьому спеціалісти служби зайнятості регіону. Особливо активно до служби зайнятості Миколаївської області учасники бойових дій почали звертатися наприкінці квітня, початку травня. Таких шукачів роботи вже налічується 150. Оскільки напрям роботи є новим для соціальної служби, до співпраці запросили роботодавців, волонтерські організації, центри реабілітації. Це комплекс послуг для цих осіб, відповідно від того, яка інформація, яка допомога необхідна цим людям. Дмитро Дем'яненко демобілізувався 18 березня. Минулого року добровольцем він вирушив на фронт у складі 79-ї окремої аеромобільної бригади. Відразу по поверненню у військкоматі хлопцеві вручили пам'ятку учасника АТО, а в квітні Дмитро вже отримав посвідчення учасника бойових дій. Згодом вирішив звернутися до служби зайнятості, адже ще до початку війни мріяв зайнятися власною справою. Спеціалізується Дмитро на розробці специфічного програмного забезпечення. Проект был задуман еще до всех военных действий, как бы работал я на, ну, в продаже очень долгое время, то есть на разных компаниях. Наконец-то решил для себя что-то самостоятельно выбрать, то есть был примерно на бумажке создан проект, разрабатывался еще, наверное, года с 13-го. Ну, тут уже судьба показала, что надо все брать в свои руки. На сегодняшний день запустили мы сайт. Сайт называется sit.com.ua. Это маркетинговое предложение, то есть мы оптимизируем дисконтные и клубные программы под мобильное предложение. В первую очередь это мобильное приложение Passbook от компании Apple и также есть, ну, схожие приложения для смартфонов на Android. Наразі у Дмитра триває період активного пошуку клієнтів. Поки що географія обмежена південними регіонами держави. З вересня підприємець сподівається розширитись на північ та захід України. Водночас не забувають хлопці про родини загиблих товаришів. У нас зимой був проєкт на частних, ніяких благотворительних фондів. Був у нас двоє ще моїх товариша, це Іван Іванович і Василь Вікторович. Тобто це мої два бойові товариша. Тобто ми зібрались, знайшли спонсорів. Спонсорство було в районі, було шість теж ЧП, ну, ЧП компанії, які виділилися. Тобто ми зібрали 55 тисяч гривень і дітей погибших наших бойових товаришів ми відправили на рождественські канікули на 7 суток во Львові. Ще один демобілізований боєць 79-ки Леонід Шкільнюк за сприяння служби зайнятості знайшов себе у справі роздрібної реалізації будівельних матеріалів. Досвід співпраці з соціальними працівниками Леонід отримав відразу по закінченні школи. Тоді він здобув кваліфікацію газоелектрозварювальника. Ну, у мене це рішення було ще до того, як я попав в армію, просто не встигли осуществити раніше. Просто до этого я работал на стройке, официально на стройке нереально было работать на дядю какого-то, зарабатывать ему деньги, а через раз получать свои кровно заработанные надоело, поэтому я решил открыть свое дело. Павло Москальов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.